О, Так это стример, не? Хуй Не его стример. знает. Не стример. Нет. Показалось. Нічого. Креститься треба. Креститься треба. Я це не понимаю. Я Що, вас не розумієте повинен білоруської нахуй. мови? Не розумієте білоруської мови? Ніяк. Кончений язик. А хто сказав кончено? А Ну хто покажи сказав сюди. кончено? Ну покажи сюди. Это я. Хто я? А хто я? Хто А я? є Хто я? ім'я у я? Ну, А Человек. є ім'я у я? Я Матвей. Матвій. Так а хто там сказав? Іди покажи, що ти цих подворотні тявкаєш тільки. Подворотні тявкаєш тільки. Так это я сказал. Что ты, блядь, хочешь, нахуй? Ну я хочу побачити морду того героя, хто ображає мою мову. Хто ображає мою мову. А ты повесил флаг и Ні, защищаешь... спочатку давай розберемося з тим, Спочатку хто про розберемося з кукареков тим, закончений язик. Про кукареку закончений. Кукарекали ви, нахуй. Ну і покажи сюди, іди Ну сюди. покажи сюди, іди сюди. Що ж такий смілий? Ти смілость твоя скончується Мало тільки вас там, за мало. камерою. Тільки там, за камерою. Мало вас морду били. И до сих Ну пор іди сюди, продолжаешь. покажи, хто там такий, що ти вже ж прямо тявкаєш. Ти вже прямо Да, тявкаєш. ну это я. Сделаешь? Ну так іди покажи, порозмовляємо ось. Герой, блядь. Переможець, ёбаный. Ну так давай, іди сюди. Ну, так давай, іди сюди. Ось Проебали ваша вы. Ось смілость. ваша смілость. Проебали вы, проебали. Тявкость тільки. Снимай тряпку, проебали. Ну так А в що? чем Ну прикол? так що? Я все розтлумачу. Я Давай все тільки мені розумію. спочатку, я Давай хочу тільки того спочатку, я поглядіти. хочу того поглядіти. Да Звіздобола. побач трохи. А вот что вот почему у тебя флаг вот наш, да, и США рядом? Вот Ну, почему? Не наш флаг. Да я похуй, Так ты подожди. не кукарекай, там Так, тебе уже дали махчимость выступить. Ты ховаешься, все, сиди ножки теперь. Як мышь под веником. Як миш під веником. Що тичиться стяга з Що США? тичиться стара США? Я так розумію, це термінова служба, так? І ж не Термінова контрактник. служба, так? І ж не контрактник. Не-не-не. Срочники. Уже Так весь ось. контракт. Срочники. Так А? ось. Що? А? Що? Контракт. Контрактник уже? Контрабас? Контрактник? Уже контрабас? Ну, контрабас. Ну, максимум 25 Ну, годов максимум тебе буде, 25 так? годов тебе буде, так? Ну, почти. Майже. Так ось. Так ось. Калісті Калісті ти яшчэ не ти ще нарадзіўся. не народився. Калісті ў Беларусі Калісті была в Білорусі ядерная була зброя. ядерна зброя. Что было? Ядерная зброя. Ядерна зброя. На словах ядерная зброя у яго спрацавала сігналізацыя. Ну што, на жаль, вось вам, калі ласка, вынік прапаганды. Ім прамываюць штодзённа мозгі на палітінфармацыях, распавядаюць пра Беларусь. Вы чуеце, як яны кажуць пра нашу мову. Гэта тыя людзі, хто тэарэтычна мусіць абараняць нашу краіну ад ворагаў. У тым ліку ад расійскіх ворагаў, бо іншых у нас няма зараз. Я вельмі моцна сумняваюся, што калі рашка на нас нападзе, вось гэтыя арганізмы не пакідаюць зброю, ці разам з зброяй не перайдуць на бок акупанта, бо ненавідзяць яны Беларусь. З вами Кастусь. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь, слава Украіне. А Расія гэта акупант, агрэсар і вораг. Ставьте падабайкі, подписывайтеся на мои каналы у Telegram Кастусь, там нема цэнзуры, все відэа. А таксама YouTube і Facebook. А яшчэ не забывайце падтрымліваць Збройныя сілы Украіны. Дзякуй.